вітання усім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Спілкуємось ми сьогодні з виконуючим обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ярославом Галусом. Доброго дня. Дай Боже, доброго здоров'я. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, у липні цього року виповнюється 4 роки, так? Могло б виповнитись, як на посаді голови обласної адміністрації був би Геннадій Москаль. Що ви скажете за ці роки? Що зробилося для Закарпаття? Що вдалося, що не вдалося? Як ви, власне, оцінюєте цей період, який відбувся? Це питання було би, напевно, все-таки доцільніше і ставити і мешканцям області, але як представнику команди я теж можу відповісти, тому що я дуже тісно працював усі ці роки і попередні роки з Геннадієм Москалем. Ми давно знаємо один одного і, можливо, і моя думка буде цікава. Це питання, насправді, воно непросте, його можна би на нього би можна по-різному відповідати, наприклад, перераховувати ті об'єкти чи ті проекти, які були реалізовані з ініціативи Москаля. Я от сходу міг би назвати, наприклад, що він прийшов, що почав відновлювати довгобудини, які багато десятиліть тому махнули рукою. Наприклад, та ж Угулянська дільнична лікарня, з 80-х років вона була заморожена, чи центр відпочинку Арніка дитячий у Нижніх Воротах Воловецького району, чудовий об'єкт, де зараз приймають дітей з усієї України на відпочинок, чи школа у Вишці, яка стала соціальним комплексом, там і дитячий садок, і амбулаторія, Хуський театр, який обласний, який зробили з нуля, відновлення дитячої вузькоколійки в Ужгороді, хоча стільки було скептиків, що не вірили в це. Ну, таких об'єктів можна дуже багато перераховувати, але це займе час і, напевно, не варто, а варто озвучити деякі ключові напрямки, на яких Геннадій Москаль намагався зосередити всю свою увагу, і йому певним чином це вдалося. І я один з таких ключових напрямків, може це звучить трошки дивно, але все-таки для багатьох, але все-таки це був ремонт доріг на Закарпатті. Це дуже болісна тема, це багато нарікань і дійсно справедливих, але факти такі, і вони підтверджені і статистикою, і конкретними об'єктами, що стільки доріг на Закарпатті, як за останні 3 роки, не ремонтувалося, це як мінімум зі здобуття Україною незалежності, а по факту це набагато більше років, тому що коли піднімали оці всі проєктні документації по дорогах, коли їх передавали на баланс області, то виявилося, що асфальтне покриття у них ставили в радянський період у 50-60-ті роки. І з тих пір капітальних ремонтів практично ніде не проводилося, за винятком, можливо, траси Київ-Чоп, яка вже от у 2002-2005 роках робилася. Всі інші робилися тільки ямкові ремонти, і вони з часом почали руйнуватися. За ці останні 3 роки на Закарпатті відремонтовано капітально або середнім поточним, тобто суцільним асфальтним покриттям, більше 240 кілометрів. Це дуже багато, реально багато, набагато більше, ніж у попередні роки всі разом. Москаль, от коли тільки прийшов, він, можливо, вже забули, дехто забув, він ініціював через наших народних депутатів від області, щоб Закарпаття включили в дорожній експеримент. Це дивно, що не зробила попередня влада, бо величезні гроші втрачалися. Області ж інші були, включені Львівська, Волинська, Рівненська, навіть Київська, Закарпаття, яке має 4 кордони, не було. І завдяки цьому, що включили в експеримент, у 2017-2018 році область отримала 442 мільйони гривень, які пішли на освоєння доріг. І це от ті люди, які їздять по області, от вони знають, що зараз, наприклад, від Нижніх Воріт до майже до Міжгір'я дорога ідеальна, хоча там завжди була дуже погана дорога. Зробили дорогу в Виноградівському районі до КПП, там, де теж багато міжнародні перевезення і фури їздять. Зробили дороги на Іршавщині, зробили асфальт, поставили навіть там, де його ніколи взагалі за всю історію не було, Закарпаття, в Чернянському кущі, це Лопухово, німецька мокра, руська мокра. З'єднали навіть автомобільною дорогою Тячівський район і Міжгірський, це між німецькою мокрою Колочавою. Це лісова дорога, але до того не було сполучення автомобільного. Це дуже багато значить для людей і для області загалом. Москаль розумів, що тут Закарпаття
Ну, промисловості ніколи не було серйозної промисловості, тому головне, на чому можна тримати область, на чому можна заробляти, це туризм. І от саме ці перші його рішення по дорогах були якраз до туристичних об'єктів. До Синевірського озера, жахлива дорога. Зробили в 17-му році, потік туристів у 7 разів збільшився моментально. Це ж люди говорили, коли ми їздили по фестивалях. Збільшується потік туристів, вони залишають гроші, тому що винаймають житло, купують їжу, їздять, дивляться цей же ведмежатник, ті же, там купа туристичних об'єктів. Люди мають можливість заробити вдома менше їздять на заробітки, а залишаються своїми сім'ями. Це величезний позитив, який ті на місцях, оці населення, особливо високогірних населених пунктів, оцінило. До долини Нарцисів дорога була зроблена, це туристичний об'єкт, до Лумшор, де ці от чани відомі, куди всі їздять далеко з-поза меж області і так далі. От це один з таких ключових напрямків, який йому вдалося реалізувати. Хоча, звичайно, через брак грошей, тому що грошей на ці дороги стільки, як треба, ніколи не виділяли, деякі дороги залишилися поза фінансуванням, наприклад, та ж долина Хуст. І це дає теж свій негатив. І плюс такий ще парадокс виникає, що якщо починають робити в одному районі, і люди з сусіднього району це бачать, то вони одразу в них викликає теж негатив, чому це їм роблять, а не нам. І цим спровоковані багато акцій протесту, які були, незважаючи на те, що дороги ремонтувалися набагато краще, ніж попередні роки, все одно наслідок такий, що чим більше робиш, тим більше незадоволених із сусідніх районів. Чи містили ці акції протесту якісь політичне підґрунтя? Було в різних, звичайно, це ж прямо ми і вказували, якщо акції протесту організовує помічник діючого депутата. От у Яршавському районі це був такий Михайло Лога. Він є депутатом Віктора Балоги. І теж парадоксальна ситуація. При москалі зробили дорогу в Довгому, абсолютно рівнесенький асфальт, він вже витримав кілька зим. Це округ Віктора Івановича, він не виділив вже скільки, другу каденцію, там не виділив жодної копійки на ремонт. І його ж люди організовують акції протесту, чому от погана дорога, бо в Довгому зробили, але до Довгого треба їхати ще з Іршави, от там погана дорога. Звичайно, що були такі політичні підтексти, ну але в адміністрації завжди є можливість сказати, хто за тим стоїть, і розкласти точки над «і» і висловити свою позицію. З інших напрямків, от таких ключових, які москаль міг би записати собі в актив, це все-таки те, що він дуже активно відстоював інтереси області. Навіть там, де, здавалося би, ну, чиновник, він людина, яку призначили на посаду, він не мав би цього робити. Ну, жоден губернатор, жоден голова обласної адміністрації не дозволяв собі подавати позов на судовий позов на Кабінет міністрів, тому що він не виділяє грошей. Москаль це робив, він кричав, що в нас погано, нам не виділяють гроші, у нас був паводок, у нас був буревій, а Кабмін із резервного фонду чомусь грошей не виділяє. Ось це теж треба записати йому в заслугу. Наступний напрям, я думаю, все-таки те, що він намагався сприяти бізнесу. Не було ніяких утисків по якихось інтересах, тому що він сам не є бізнесменом, і в нього тут інтересів бізнесових не було. Я пам'ятаю, коли компанія Джейбіл прийняла рішення будувати тут другу чергу біля Ужгорода, другу чергу заводу, де 2000 чоловік нових буде, то він зібрав усіх силовиків, контролюючі органи, і сказав, що якщо хтось спробує отут робити якісь перевірки, вставляти палець в колеса, я буду особисто бити по руках. Я думаю, що представники бізнесу це мали би
оцінити, і це будуть згадувати у такому в хорошому контексті у зв'язку із іменем москаля. Чи часто йому доводилося так збирати силовиків, представників різних структур і казати, що буду вас бити по руках, якщо будете заважати розвиватися туризму, дорогам, бізнесу і так далі? Це було часто досить, просто це робилося не завжди публічно. Я можу навіть сказати, скільки, як часто це робилося. Це робилося практично на кожній понеділковій робочій апаратній нараді. В понеділок о 8-й годині всі керівники центральних органів влади, ну і керівники структури обласної адміністрації, силові органи, контролюючі органи, навіть приватних підприємств, які мають стратегічне значення, наприклад, Обленерго чи Закарпатгаз, вони збиралися на нараду у великому залі щопонеділка, і там планувалася робота на цілий тиждень, і неодноразово оці були такі вказівки, установки силовикам, що не заважайте працювати, тому що дуже багато випадків було, коли йде освоєння, процес освоєння коштів і потрібен контроль за бюджетними коштами, це обов'язково, але було таке, що просто от своїми запитами, своїми перевірками силовики зупиняли роботу. І підрядники, які навіть виграли тендерні процедури, і балансоутримувачі об'єктів сказали, нам не треба цього, нам краще нічого не робити, просто щоб нас не викликали на допити, не робили перевірки, не робили виїмки документів, дайте нам спокій, нам нічого не треба, лише щоб ми собі не морочили голову ще й цим. От таке дійсно є, тому що треба знати межу, де є контроль реальний за освоєнням бюджетних коштів і де є просто таке от вставляння палець в колес для того, щоб якісь показники зробити. Це не є боротьба з злочинністю чи корупцією, це просто таке окозамилювання, так би мовити. Я хотів би ще все-таки от один важливий напрям ключовий, який москаль персонально має записати собі в актив, все-таки Закарпатська область, всі той, хто слідкував за політичною ситуацією, вона була ці роки і попередні роки, вона була полігоном для російських спецслужб, для відпрацювання. Це і публічно робилося, і багато робилося, так би мовити, не публічно, але пам'ятаємо і план Шатун, де спробували розіграти русинську карту, щоб розхитати Закарпаття і потім угорське питання, особливо це навіть до терактів. Дійшло, коли підпалювали і підривали офіс КМКС. Тобто величезні зусилля робилися на те, щоб повторити, спровокувати тут конфлікт міжнаціональний і спробувати показати Західній Європі, що Україна – це потенційне джерело нестабільності, і це не тільки Донбас, але і безпосередньо біля їхніх кордонів. Закарпаття ж з 4 країнами ЄС межує. І то, що не вдалося це зробити, це теж от заслуга і всіх закарпатців, представників різних національностей, які не піддалися, і заслуга обласної адміністрації і її керівника. Ви згадали про угорське питання, так? Ми бачимо, що в останні роки каденції Порошенка, так? Це питання поставало дуже гостро, і закарпатці, угорці на собі це відчували. Неодноразово Геннадій Москаль захищав їх, так? Попри, можливо, десь офіційну думку Києва. Для чого це він робив і чому, власне, він, не, скажімо так, не підкорився волі центральних органів влади, так, що усупереч завжди мав свою думку? Дійсно, це навіть доходило іноді і до конфліктів на рівні деяких міністрів, от міністр МЗС Павло Клімкін чи Лілія Гриневич, міністр освіти. Треба просто зрозуміти і знати бекграунд роботи Геннадія Москаля. Він же ж, по-перше, сам виходить із багатонаціональної області, із Буковини, де значна кількість є румунів. По-друге, він очолював комітет з національності і міграції. І дуже тонко розбирається в міжнаціональних відносинах. Тому от він діяв тут як професіонал. Дійсно, якщо подивитися ширше на цю проблему, вона є проблема того, що угорці
погано володіють українською мовою, державною мовою є. Це очевидні речі, і це визнають і самі угорці. І вони кажуть, що дійсно ми хочемо, тут я ж спілкувався теж з багатьма представниками угорської національної громади, і вони цього не заперечують. Вони кажуть, що ми визнаємо це, і ми розуміємо, що ми маємо краще знати наші, от закарпатські угорці мають знати краще мову, українську мову, державну мову. І ми згодні з тим, що треба міняти методику, збільшувати навчання української мови. Але ці речі, це дуже делікатні речі, і їх не можна робити революційними методами. Їх треба робити еволюційними методами. А враховуючи, от багато хто звинувачував, що це Росія за цим стоїть, за цим протистоянням. Просто треба врахувати теж історію відстоювання угорщиною інтересів своїх діаспор. Вони сварилися так само, навіть жорсткіше з словаками, сварилися з румунами, там мало недобійок у Європарламенті доходило. І це можна було передбачити, що така реакція буде і по закону по Україні, і закону про освіті, і в Україні. Москаль передбачав це, але його, на жаль, не послухали. Ну і друге все-таки, от то, що він діяв як професіонал, як колишній голова національності міграції. Ще один нюанс в тому, що все-таки є, це може і уроком для нього буде, він дійсно дуже багато втратив на цьому. Тому що він прийшов з Луганщини, він жорстко там відстоював інтереси України, а тут багато людей, ті, які не розбираються у цих нюансах, от в Києві, в сусідніх регіонах, мононаціональних, відкрито казали, що він зрадник інтересів України, він продався угорцям і так далі. І ну, мені, як от заступнику, його трошки, я думаю, що угорці могли б самі це оцінити. От зараз, коли він вже йде геть, коли вже записана заява на відставку, то вони могли б хоч висловити подяку публічно за те, що він їх відстоював. Бо ну, цього до сих пір зроблено не було. І я думаю, що йому це ну, якось ну, не то, що неприємно, але воно так по-людськи. Не по-людськи. Так. Але з іншого боку, в політиці, в житті, особливо в політиці, є такий вираз, що ніщо не є таким скороминущим, як почуття вдячності. Тому, в принципі, нічого особливого в цьому немає. Добре, чи було в закарпатській політиці за ці 4 роки людських відносин? Саме людських. Ми бачимо, зовні мир, слава Богу, зберігся, так? Не було в нас великих заворушень, не було цих всіх акцій протесту, не було того всього, що могло бути, що вдалося попередити. Але взагалом, наскільки людською є закарпатська політика за ці минулі 4 роки? Ну, політика – це мистецтво відстоювання своїх інтересів. І зараз, в цей період особливо, коли вже розуміють, що ця команда йде, це дуже чітко проявляється. Навіть ті люди, які були найвідданішими, ті представники політичних сил, які були найвідданішими союзниками, оці майже 4 роки, вони вже ну, міняються позиції, тому що вони думають більше про те, як ну, про себе, про те, як вони влаштують своє майбутнє при новій команді, про те, якою буде ця команда, чи не доведе, чи не буде вона кардинально протилежний курс тримати по багатьох ключових питаннях. Тому от політика і людські відносини, я думаю, це трошки таке, як оксюморон. Тобто поняття неспівмірні, як гарячий сніг, наприклад. Чисто політика. Я думаю, ну, людських, це були навіть коли зустрічалися в неформальних умовах на днях народження. Кожен розумів, що це союзники, поки людина при владі. Місце визначає посада, місце світогляду визначає посада, а потім усе різко може помінятися. Це, в принципі, ну, як правило, може це і шкода, але по факту воно так найчастіше і виходить. Чи є проекти, які не вдалося реалізувати за ці роки і за якими насправді шкода? Є проекти, дійсно, які були започатковані, деякі є на рівні, залишилися проектно-кошторисних документацій, деякі початкові роботи вже здійснені, будівництво, але вони призупинені з різних об'єктивних причин. Найчастіше це брак коштів,
буває, що бюрократична тяганина, і причому, що зрозуміло, що якщо у нас є бюрократична тяганина досить серйозна на рівні Кабінету міністрів чи там комітетів Верховної Ради, то міжнародні проекти, от бюрократична тяганина на рівні Європейського Союзу, це набагато жорсткіша, ніж українська. От з таких проєктів можна би назвати, наприклад, от такий ключовий був дуже проєкт, ну, ще він не похований, але не вдалося, на жаль, реалізувати. Це як запуск першого в області сміттєпереробного заводу в селі Яноші. Його взимку 16-го першу чергу запустили, і там має бути фінансування за гранти Європейського Союзу, але потім воно зупинено, призупинено, і поки що реалізації, термінів реалізації не видно. До речі, це один із таких об'єктів, де дуже була ретельна увага силовиків, і навіть потім представники місцевого самоврядування казали, нам не треба цей завод, нам не треба нічого, дайте нам спокій, ми не даємо листи погодження, заберіть від нас, щоб до нас не викликали більше на допити. Інший проєкт, теж дуже важливий інфраструктурний проєкт для області, це будівництво Берегівської об'їзної дороги, яка мала би з'єднати нашу трасу Київ-Чоп, міжнародну трасу, і автобан М3. Є вже проєкт готовий. Ще в 2016 році Володимир Гройсман підписав із Віктором Орбаном угоду про виділення кредиту 50 мільйонів євро, але воно все загальмувалося. Я думаю, що не останню чергу завдяки в лапках тому, що непорозуміння виникли довкола закону про освіту і закону про мови. Є кілька об'єктів, які, я думаю, вдасться завершити найближчим часом ще цього року, які були започатковані цією адміністрацією. Це, наприклад, дуже важливе будівництво водозабору в ЧОПі. Це проблема десятиліттями не вирішувалася, і це все-таки місто обласного підпорядкування, одне з п'яти міст. І він мав бути завершений до кінця року, але через брак грошей не виділили з Державного фонду регіонального розвитку 5 мільйонів. 90% зробили виконання, ще 10% призупинено. Ну, до кінця року ці кошти заплановані, і до цього року водозабір має бути запущений. І особисто от мені шкода дуже за одним проєктом, який з особистої ініціативи був ініційований Геннадієм Москалем, це відновлення Боржавської вузькоколійки. Це дуже крутий об'єкт. Це така родзинка, туристична область Закарпаття, яку обов'язково треба реалізувати. І багато чого було зроблено, навіть знайшли підрядника, який готовий зробити паровоз і кілька ретровагонів, це в Румунії. Але от ще тут теж дуже показовий нюанс такий, що коли створили благодійний фонд, щоб це підтримали, ну, кожен з бажаючих із закарпатців, мова не йшла там про те, що масово будуть перераховувати там хто по 10 чи по 100 гривень, але підприємці могли б відгукнутися. І я пам'ятаю, як Геннадій Москаль роздавав кожному депутату на одній сесії обласної ради візитки із рахунком цього благодійного фонду, і, ви знаєте, зібрали всього 353 тисячі гривень, це дуже мало. Це трошки якось соромно для закарпатців, що прийшла людина з іншої області, хотіла зробити цю вузьку колійку, яка би залишилася тут на Закарпатті, а самі закарпатці це не підтримали. Ну, для депутатів обласної ради там представлені дуже потужні підприємці. Їм скинутися, щоб зробити, тому що там розрахунок був такий, що ретропаровоз коштує приблизно 80 тисяч євро, і два вагони приблизно по 30 тисяч євро. Це не є великі гроші в межах Закарпаття, щоб їх зібрати, але зібрали 10 тисяч євро всього. Ну, це за цим проєктом шкода. Можливо, ну, наступна команда прийде і зверне на нього увагу і спробує довести його до кінця. Це було б дуже добре. Геннадію Москалю неодноразово доводилось сваритися з офіційним Києвом. Ви згадали про нефінансування протипаводкових програм, так? Про нефінансування подолання наслідків природних катастроф, які мали місце в Віршавському, Виноградівському районі. Питання децентралізації. Неодноразово Геннадій Москаль навіть звертався до Конституційного суду. Власне, питання об'єднання, ОТГ, яка ситуація? Чому, власне, так все відбувалося?
Це дуже цікаве питання, і на нього от можна з двох частин відповісти публічно і не дуже публічно, тому що Закарпатська область дуже специфічна. Кожен регіон України має свою специфіку, але стільки особливостей, як Закарпаття, точно немає. Ну, я можу це сказати, бо я працював у різних, і в Києві мені доводилося, і в Луганській області. Це дійсно дуже специфічний регіон. Це і люди дуже специфічні, я як закарпатець це говорю. І багато інших, і географічних, це віддаленість від Києва найбільша. І та специфіка, що Закарпатська область остання війшла в склад Радянського Союзу і України після Другої світової, і багатонаціональність, і те, що більше половини гір і більше половини території ліс, це жодна область такої немає. І сільське населення у нас більше, ніж удвічі, ніж по середньому в Україні. І інші багато специфік. І кордони, 4 європейські країни. Тому цю специфіку не можна застосовувати. От такі речі тонкі, як створення, як децентралізація ОТГ, однаково для всіх регіонів. Одна з причин тому, я її можу назвати зараз відкрито, це дійсно область дотаційна, вона більше як на 70% дотаційна, і більшість громад не були б економічно спроможними. Область заробляє дуже мало на себе, вся от медицина, освіта, воно все йде, галузь соціальний захист фінансується із державного бюджету. І якщо, наприклад, я наведу приклад конкретний по Хомківській ОТГ, яку хотіли зробити біля Ужгорода, так наші фінансисти порахували, що в разі створення Хомківської ОТГ з тих 5 сіл, Ужгородський район втратить більше 57% надходжень. Це в цифрах на минулий рік було 87 мільйонів гривень. Тобто 5 сіл будуть жити дуже багато, а інші села будуть дуже бідні, тому що їх не можна буде утримувати, їхні школи мистецтва, технічний персонал, які у освітянських закладах, які утримуються за кошти районного бюджету і так далі. І голова ОДА, як господар, як керівник цієї області, він дивився, як можна ж забрати комусь частину і віддати величезну частину 5 селам, це більше половини бюджету районного, а інші за що будуть жити? Тому він не дозволяв цим речам, щоб хоча б більш-менш рівномірно отримували асигнування з районного бюджету всі населені пункти. І те саме стосується справедливо і по інших ОТГ з інших районів. Просто це найбільш яскравий приклад, тому що тут Джебіл, Єдзак, які створювалися ще на початку 2000-х, в яких працюють працівники з усієї області і навіть з інших областей. Чому їхні податки мають залишатися тільки в цих 5 селах? Хай вони йдуть і в обласний бюджет, і в районний. Ну і друга частина, яка не є такою публічною, я частково просто можу відповісти на неї. Все-таки мають розуміти і глядачі М-студії, в тому числі, що голова ОДА не може просто так блокувати ініціативу президента. Це ж була одна з найуспішніших реформ президента Петра Порошенка, і він би просто не дозволив цього. Була б дуже жорстка реакція, бо президент Порошенко не був лібералом на своїй посаді. Не треба це сприймати дійсно як забаганка москаля. Ці речі були узгоджені і на рівні президента України. Особливий такий от підхід до Закарпаття в створенні ОТГ на рівні Кабінету міністрів і на рівні Голови Служби безпеки України. І просто не всі речі, які мають державну вагу, можуть бути озвучені публічно, в тому числі зараз перед телеглядачами. Але якщо ви пригадуєте, коли був Петро Порошенко 15 березня на Закарпатті на Раді регіонального розвитку, то він сам сказав, що децентралізація на Закарпатті має проходити з урахуванням особливостей регіону. Ось, і це має враховувати і наступна команда, яка прийде, що ці речі необхідно узгоджувати на найвищому рівні, тому що можна зайти так далеко,
і звідки неможливо буде повернутися. А добре для цього, ну не знаю, комусь може й буде, але для держави і для області це може призвести до негативних наслідків. Власне, Геннадій Москалі нам неодноразово озвучував власне питання, скажімо так, ОТГ, які можуть створюватися виключно на національних ознаках. І які б це могло мати наслідки. Чи були такі речі, які вам, як його заступнику, як людині, яка близька так, до Геннадія Москаля, не подобались в стилі його роботи, не подобались в тому, що відбувається в області? Ну, і людина дуже емоційна завжди. Я думаю, що такого критика, ну, було, тому що ну, боялися багато хто Москаля і боялися йому говорити. Він крутий норов має, він за словом кишеню не лізе, міг і різко відповісти, навіть грубо, і не наважувалися. Але такого критика, як я, ну, тому що ми дуже давно працюємо, і я давно його не боюся, напевно, не було в адміністрації. І якщо відповідати по суті, по вашому питанню, то я ну, думаю, і я це говорив неодноразово, Геннадію Москалю, що найбільша його помилка тут на роботі на Закарпатті в обласній адміністрації – це кадрова. А якщо сказати конкретніше, це підбір кадрів за квотним принципом. Після місцевих виборів у жовтні 2015 року багато ключових посад і в адміністрації обласній, і по районах зайняли люди за квотним принципом представники тих партій, які згодилися утворити більшість в обласній раді. Це, в принципі, загальноприйнятий підхід, і навіть Верховна Рада України робить, уряд коаліційний і делегує своїх представників. Коаліція більшість – це в багатьох країнах Європи так передбачено, але не можна просто давати ті чи інші партії посади і дозволяти їм призначати будь-кого. Це не можна, це має бути якийсь відбір, кілька кандидатур і призначати людину, яка відповідає більш-менш і має якісь професійні навички, тому що так виявилося, на превеликий жаль, що маса людей, більшість людей, це я не говорю про всіх, але більшість людей, які прийшли по квотному принципу, вони виявилися непрофесіоналами, і ще добре було, якщо вони просто займали свої посади і ну, не шкодили або нічого не робили. Бо в багатьох випадках ну, витворяли дуже такі дивні дивацтва, речі, і вони погано закінчилися. Я один приклад назву, який просто він уже публічний був, то і так всі про нього знають, нема смислу приховувати. Це інцидент у Виноградівській районній державній адміністрації. Це чисто люди працювали проти того, хто їх туди призначив. Найбільше це вдарило по голові ОДА по Геннадію Москалю. А таких прикладів, просто не публічних, у різних галузях було дуже багато, на жаль. Оце от, все-таки підбір кадрів – це дуже важливо. Це дуже важлива робота, і її не можна. Це треба все-таки професійність. От перша ознака має бути професійність, а вже в другу чергу от партійність, чи, або хоча б ті, хто політичні сили, які так за таким квотним принципом претендують, вони мають давати кілька кандидатур, а пройти має та, яка ну, більш-менш адекватна. Ще дуже цікаво, Закарпаття має багатьох народних депутатів, представлених у Верховній Раді. Неодноразово і пан Геннадій заявляв про те, що хотілося б мати потужне закарпатське лобі на рівні законодавчого органу, аби отримувати ті ж субвенції, аби отримувати якісь надходження, гроші врешті на ремонт доріг. Ось ви згадали, так, про митний експеримент на дороги. Чому співпраця стала такою, якою саме вона стала? Чи не хотіли чути, не хотіли йти на зустріч багато? Ну, частина, от у нас є 9 депутатів зараз, з них 6 мажоритарників, частина депутатів, 3, вони у відвертій опозиції були, і вони були в опозиції як до обласної адміністрації, до Геннадія Москаля, мова про 3 братів Балох. Так, певний період вони були в опозиції і до уряду, і тому 2 роки вони взагалі не отримували
дотації на соціально-економічний розвиток. Це так званий, можна назвати, хабарі народним депутатам за те, що вони голосували за державний бюджет, і їм давали там, останні роки їм давали, мені здається, якщо не помиляюся, по 20 мільйонів гривень на свій округ. От 6 округів, Закарпаття поділено на 6 округів, і той, ті з депутатів, які голосували за державний бюджет, вони отримали по 20 мільйонів, на свій розвиток вони розподіляють ці кошти. Хтось на ремонт школи, хтось на ремонт доріг. От Геннадій Москаль завжди їх націлював, що давайте на ремонт доріг, все-таки це ваш округ, ви поремонтуєте, прийдете, відкриєте. Це вам позитив, бо дороги – це дуже болюча тема, я ще раз повторюся. Ну, хтось отримав гроші, хтось прислуховувався, частина не прислуховувалась. Тут взагалі завідомо, апріорі неможлива була співпраця з трьома депутатами, і від цього страждали, до речі, і їхні мажоритарні округи. Тому що, якщо ми пройдемося по цих трьох округах депутатів, то побачимо, що там мізер коштів було задіяно з депутатів. А якщо ми подивимося на Хуський округ, де, наприклад, Валерій Лунченко, він не є мажоритарником. Він не є мажоритарником, він є списочником, але стільки грошей затягнути на Хуст і Хуський район, що і мажоритарники стільки не затягнули на свої округи. Крулько теж підключався, він теж списочник і теж Хуський район, може меншою мірою, але ця робота була помітна, і округ знав, що є в них народний депутат, а не вийде так, як от перед виборами, що вони от почнуть тури проводити, деякі народні депутати, і намагатися там підкупити відверто чи якимось іншим способом, щоб за них проголосували. Депутатський корпус просто дуже різний, тому він не монолітний. Не було лобі такого, щоб, незважаючи на політичні вподобання, вони об'єдналися заради того, щоб лобіювати інтереси Закарпаття, як це, наприклад, на Галичині є, у Львівській області. На жаль, це питання більше до все-таки до персоналів самих народних депутатів. Власне, ми бачимо події, які відбуваються зараз, не будемо про них повторюватися. Що ви побажаєте новій команді, яка прийде незабаром, очевидно? Це питання часу, але тим не менше. По-перше, хотілося, щоб вона нарешті прийшла. Тому що цей період міжвладдя, він вже досить довго затягнувся, він дуже поганий. Фактично йде розбалансування виконавчої гілки влади, тому що роботи, не може бути нормальна робота, коли знають всі, що ця команда йде, а тут багато, фактично вся верхівка по всій області виконавчої влади йде. Це законом передбачено, що голови ОДА і голови РДА і їхні заступники зобов'язані скласти повноваження із приходом нової команди. І тому робота фактично проводиться так дуже мляво. Я, наприклад, наведу приклад, що дороги зараз ремонтуються дуже тільки в межах виділених асигнувань. Попередні три роки дороги ремонтувалися активно завдяки тому, що можна було підрядника запросити сюди і гарантувати йому, що зроби, будь ласка, в борг, тобі обов'язково розрахуються. Зараз це не працює, жоден підрядник не повірить голові РДА чи виконуючому обов'язки, голові ОДА, що як йому гарантувати, що будуть розраховувати, з ним розрахуються. Це не варто на це сподіватися. Тому дуже треба, щоб ця команда вже прийшла чим швидше. Щоб... І перше завдання, очевидно, що це сформувати виконавчу вертикаль по районах. Це необхідно зробити в першу чергу. Я хотів би тут згадати цей принцип професіоналізму, щоб вони дивилися за професійними ознаками, кандидатів підбирали, ставили. Потім, очевидно, слід знайти порозуміння з місцевими радами. От голові ОДА доведеться знайти точки дотику із обласною радою. Зробити це буде дуже непросто. Хоча, ви знаєте, в деяких регіонах є і такі ситуації, коли немає порозуміння між виконавчою владою і місцевим самоврядуванням. А в Луганській області і Донецькій області, це військово-цивільні адміністрації, там взагалі обласних рад немає, і робота там набагато швидше йде, тому що рішення приймаються на рівні адміністрації, без погодження обласної ради, там в них немає своїх, не можуть депутати свої апетити проявити, тому що їх немає, і набагато швидше все виконувалося. Але все-таки дуже бажано мати порозуміння із місцевими
радами. Це друге завдання. Третє завдання, очевидно, що треба буде визначитися по ключових напрямках роботи, наприклад, по тому ж ремонту доріг. Тому що зараз схема працює, чи варто залишати її таким, що кошти, які приходять із дорожнього фонду, рівномірно ділити по всіх районах і робити там по 300, по 500 метрів суцільного асфальту, а інші лишити. Може, варто зробити все-таки кілька ключових напрямків повністю, а інші чекати наступних років або ямковим ремонтом. Чи варто використовувати гроші на ямковий ремонт масово, бо з ямковим ремонтом можна зробити 10 кілометрів, а можна зробити 500 метрів капітально, то що краще? Оце треба буде визначатися. Ну і все-таки по глобальних, таких по стратегічних питаннях новій команді слід буде визначитися, це, які ми зачіпали, це, наприклад, децентралізація створення ОТГ. Обов'язково слід узгоджувати із президентом, прем'єром і Службою безпеки України. І теж угорське питання, як поводитися. Це все-таки дуже делікатне питання і до нього дуже обережно треба підходити. Вибори, от ці, які відбулися президентські, новий президент переміг із приголомшливим результатом, і є, очевидно, що дуже великі сподівання і на президента, і на нову команду, яка прийде, буде представляти його на рівні нашої області. Тому хотілося би побажати, щоб їм вдалося нормально працювати, і щоб ці люди, які такі сподівання покладають великі на нову владу, щоб вони відчули це на своєму житті, оце покращення, яке буде. Не можу не запитати, оскільки ви кажете про те, що дуже хотілося б, аби вже якась команда була нарешті, то я так розумію, що попри, ну, скажімо так, вкиди, так, які є зараз в інформаційному просторі, особливо в інтернет-мережі, на сайтах, конкретики поки що ніякої. Ну, з Києва немає. От я зараз виконую повноваження голови обласної державної адміністрації, жодної офіційної інформації не було. Я, ну, важко спрогнозувати, наскільки воно затягнеться. Це дуже бажано, щоб було зроблено якомога швидше з тих причин, що я вже називав. Чи вдасться це новій команді з огляду на те, що, наприклад, голова ОДА призначається за поданням Кабінету міністрів, а голови РДА перед призначенням мають пройти погодження і Кабінету міністрів, і адміністрації президента. Ну, побачимо, як це вдасться. При бажанні це можна зробити швидко, але, ну, чи вийде так по факту, подивимося. Поки що жодних офіційних немає із адміністрації президента, ні з Кабінету міністрів. Єдине, що дзвонив міністр внутрішніх справ недавно, Аваков, питав, як ситуація в області і чи нормально функціонує виконавча вертикаль. Я йому теж пояснив, що те ж саме, що і вам зараз говорю, що дуже бажано не зволікати з цим. І все. А ці інформаційні вкиди, ну, вони завжди були, я не думаю, що варто на них зважати. Рано чи пізно це буде все офіційно представлено і всі побачать, ну, до кого йому ходити, на кого сподіватися. І якщо ця людина вже є, ну, десь працювала, десь публічно, то можуть спрогнозувати, чого варто очікувати від неї. Що скажете глядачам М-студіо від діючої команди обласної адміністрації? Ой, ці майже чотири роки. До речі, я хотів сказати, що у Геннадія Москаля дуже великий послужний список. У нього додаток до трудової книжки, ну, величезний, багато сторінок, але так сталося, що він на всіх керівних посадах, от він зараз єдина людина, яка 4 рази була губернатором області і є ще головою ОДА 4 рази, жодної іншої немає діючої такої. Так сталося, що це найдовша його кар'єра в Закарпатті на керівній посаді. Він був 7 років народним депутатом, але це не є керівна посада. Так, він був і тричі ще головою ОДА, це в різних областях, це менше було в Луганській області взагалі десь 10 місяців перед цим. Був начальником главки УВС, теж менше. Найдовше перед цим було
це Комітет національності і міграції, а тут Закарпатська ОДА майже 4 роки, стільки довго він на одній посаді ніде не працював. Ну, він працював, і команда його, яка з ним, ну, працювали з усіх сил, не жаліючи ні себе, без вихідних, без відпусток, без нічого. Я не знаю, чи я ще раз повторю, що почуття вдячності дуже швидко, дуже скоро минуще, але я все-таки сподіваюся, що якийсь ефект від того перебування, цього майже чотирирічного, відчули на собі і пересічні закарпатці. Дуже хотілося б в це вірити. Геннадій Москаль повернеться на Закарпаття? Він мусить повернутися, він у відпустці, він ще папери деякі не встиг. Він депутат обласної ради? Він залишається депутатом обласної ради, звичайно, тому він обов'язково повернеться ще. Дякую вам. І вам дякую. Успіхів. Дякую і вам. Побачимося, нагадаю, нашим глядачам. Спілкувались ми сьогодні з виконувачем обов'язків голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ярославом Галасом. Тримайтесь, все в нас буде добре.